Собаку ми підібрали 5 квітня, це вже прям, як зараз пам'ятаю. Почалась війна, бойові дії, я став в ТРО, зброя, там копали окопи, але потім свої дівчат сюди також привіз. І йдемо біля магазину, дивимося, стоїть собака така худюща, я фото там додавимо обов'язково. Худюща така прям вообще і їсть таку сиру крупу. Тобто хтось там розсипав крупу нечайно, і воно стоїть сиру цю ячку їсть, бідняга, там у нього там всякі паразити, рани, язви, коротше. Ну ми його забрали, виховали, тепер не дає нам покою. Конкретний парень. Ми зараз на прогулку почали водити, розумієш? А то раніше не водили на прогулку, то він взагалі типу товстий хряк був. Ну, типу, як був на прогулках, ну мало. Зараз ми типу прямо у нього по розписанню. Що він сидить на цепку, бо може багато хто скаже, що собака сидить на цепку, тому що він в нього помість є з бойцовськими собаками і він не може мимо пройти других собак. Може якась психологічна травма в собаки. Я теж не знаю, але безпечніше тримати на цепку, а вигулювати там раз-два рази в день вигулювати, щоб він реально гуляв, прогулювався, тому що це прям до летальних випадків доходить.